У Прилуках в гаражі військового пенсіонера поліцейські знайшли 200 гранат і 30 тисяч автоматних набоїв. Знайдене вилучили оперативники місцевої кримінальної поліції, які 3 травня провели обшук у відставного офіцера. Чоловіка затримали. Про це ЮА Чернігів сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. З її слів, у звичайному боксі в одному з автокооперативів «Прилук», його ви зараз бачите на екранах, виявили рекордний арсенал. В гаражі знайшли 200 ручних гранат F1 та запалів до них. Кількість запакованих у цинки автоматних набоїв – більше 30 тисяч штук. Зараз поліція з'ясовує, чим керувався військовий пенсіонер при накопиченні такого майна – банальним прагненням наживи чи іншими кримінальними мотивами. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.